Конфлікт у зоні АТО не вщухає, і невідомо, коли він закінчиться. Нещодавній теракт біля стін Верховної Ради наочно показав, що лихо може спіткати будь-кого та будь-де. Вірити в краще і готуватися до найгіршого – такої думки дотримується інструктор зі стрільби Петро Леусенко. Також чоловік закликає усіх охочих приєднуватися до загону територіальної оборони Борисполя. Нас неможливо роззброїти, тому що зброя куплена нашим власним коштом і належить нам, і вона є абсолютно законним фактором. Тобто ми – формування озброєне, але абсолютно якби вільних людей, не залежащих ні від яких державних установ. Ми якби являємось інструкторами стрілкової підготовки, так і навчаємо добровольців в батальйонах, добровольчих, навчаємо воїнів ЗСУ на передовій. Наша от волонтерська група їздить, більше 50 виїздів наші хлопці зробили. Тому чим нас буде більше, тим буде краще. Але сказати, скільки потрібно, не знаю. Кожен повинен зробити сам свій вибір, так, і от від того, як він це зробить добре, наскільки він це зробить добре, буде залежати та кількість, скільки нам потрібно. Наразі потреба у таких збройних формуваннях існує. На думку Петра Леусенка, людям потрібно бути фізично розвинутими та тактично підготовленими до будь-яких ситуацій. Є багато злочинного елементу, який, користуючись моментом, так виходить на вулиці і грабує. Тому якби суспільство повинно знати, що рядом є озброєні люди, так, добре озброєні і гарно натреніровані люди, так, які якби знаходяться в рамках закону, да, володіння зброєю і тренування, і в будь-який час можуть вийти на вулицю, так, і дати відсіч будь-якому ворогу, як внутрішньому, так і зовнішньому. Критерії відбору до загону територіальної оборони доволі ліберальні. Долучитися до них може людина будь-якої статі, з військовою підготовкою чи без, вік від 18 років та більше. Але обов'язково, щоб людина не мала проблем зі здоров'ям та психікою. Володимир Гросел, Юрій Юрченко, новини, телеканал Бориспіль. Я Кошевець Олексій, заступник командира батальйону особливого призначення ГУМВС в місті Києві «Свята Марія». Зараз наші бійці
боронять фронти у таких місцях, як Артемівськ, а до цього боронили місто Маріуполь. Це база, нова база підготовки бійців спецпризначення, яку ми запрошуємо всіх бажаючих. Це найкращий спосіб проявити себе та показати, що ти дійсно чоловік.